Доброго дня! В ефірі програма «Розмова на тему» та я її ведуча Олена Клепа. Сьогодні у нас така велика дружня компанія. Я вам хочу представити людей, які прийшли до нас на ефір. А саме Тетяну Скупченко, провідного методиста театрального жанру обласного центру народної творчості, культурно-освітньої роботи. А також учасників молодіжного театру, які захистили, навіть не захистили, а що підтвердили звання народний буквально вчора. Вони у нас з Березанського районного будинку культури. І я вам хочу представити Тетяну Ірину Малінську, режисера і головного керівника, та її помічників і акторів Олега Данилку та Дмитра Безбабного. Вітаю вас. Ну, розкажіть, у вас же ж багато різних колективів під патронатом вашим. Чому саме цей колектив такий? Чим він відрізняється, може, від всіх інших? Розумієте, на Миколаївщині працюють 22 народних театра і 2 зразкових. І ті колективи, які мають звання зразковий або народний, вони повинні кожні 3 роки підтверджувати звання народне або зразкове. Це для того, щоб було зрозуміло, що колектив має вищий ступінь, ніж аматорський звичайний. І 14 грудня всі ми знаємо, що це День Андрія. Свята, які розпочинаються з Андрія, Катерина, да? А потім йде вже з Миколайчик. 14 грудня народний молодіжний театр «Кураж» підтверджує своє звання. Чому саме про нього хочу казати? Тому що кожне підтвердження – це день народження для кожного колективу. А в цьому колективі дійсно був день народження. Чому? Ірина Малінська, прошу, оце керівник, вона режисер, довгий час була просто учасником цього колективу. Вона сама, як то каже, пуд солі з'їла зі всіми своїми учасниками. І коли стало питання так, що керівник, який працював раніше, поїхав до іншого міста працювати, колектив залишився без керівника. Колектив вирішив одностайно, що керувати і відповідати за всю діяльність колективу буде пані Ірина. За 2 місяці, жовтень, листопад, пані Ірина зробила чудо. Ну, мабуть, не тільки ви зробили чудо, а весь колектив. Так, коли вона подзвонила мені і запросила, яку саме виставу взяти до роботи, я дала масу п'єс, які є для їхнього колективу, тому що це колектив молодіжний. Вона буквально дзвонить через недільку, да, десь таке було, каже, Тетяна Миколаївна, ми дуже захворіли. Марія Ладо, дуже проста історія, всіх кинула хворіти. Як це так? Вона нам дуже сподобалась. Ми беремо її в роботу. Ну, я думаю, що ви самі розкажете, як велась робота на цій п'єсі. У нас п'єсі. Навіть фотографії. Так, да. Але трошки пізніше. Але спочатку розкажу, можна, да? Будь ласка, пані Ірина, скажіть, які перші враження були, коли ви прочитали цю п'єсу? Ну? Спочатку начебто трошки незрозуміло, тому що п'єса дійсно незвична. А незвична тим, що наряду із людьми своїм життям живуть тварини. Угу. Можливо, ми і не якось не добре знаємо цей світ тварин, але тепер, коли ми вже зіграли цю виставу, ми розуміємо, що дійсно, можливо, нам треба передивитися якісь свої фактори з життя. Угу. І дійсно, ми розуміємо те, що тварини то нас розуміють. От і якось автор, але не можу сказати, да, автор провела ось таку паралель. І дійсно ці заповіді «не вбий, не вкради», вони дійсно актуальні і зараз актуальні. І оці 2 світи, вони дійсно це життя, це наше життя. Ми просто прожили цим життям, треба було перевоплотитися в тих тварин, яких ми, можливо, кожен день бачимо. Так, і це, звичайно, була дуже цікава. Дуже проста і водночас непроста історія. Але ми вдячні всім нашим глядачам, які вчора були на прем'єрі, які виходили зі сльозьми на глазах, так, всі задоволені, і всім було зрозуміло. Саме головна задача наша була донести до глядача, щоб було зрозуміло, що саме хочуть нам сказати ці тварини. Тема така, да, важкувати. Да, важкувати, матеріал важкувати. Мені дуже сподобалося, коли з практики роботи повинен методист приїздити до підтвердження, подивитися, який стан роботи, в якому стані знаходиться вистава, як такого чи іншого колективу. І коли я приїхала на Березанщину, мені
Що дуже сподобалося? Зустрічає мене пані Ірина, каже, Тетяна Миколаївна, сіно вже привезли о 7 годині ранку. Кажу, так? Так. Далі, приходжу я на сцену, дивлюся, людина поламала ногу на костилях, грав, він кого грав? Сусіда. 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 А на костилях грамає, але він грає. І знаєте, таке от само, як також віддача, mm-hmm. така от гражданська позиція, ну, мабуть, не гражданська позиція, таке, як це, почуття любові до театру, mm-hmm. це дуже великого стоїть. Дуже великого коштує. Це відповідальність, мабуть, так, раз взяв роль. А да. ще на хвилиночку, оця людина, яка і грала у нас півня, да. Пан Дмитро, так? Да. Він проживає не на Березанщині. На Березанщині, але район. Не саме Березанки, а Березанський район, село Лимани. Лимани. Скільки добиратись вам до Березанки? 24 кілометри. Кілометра. Людина не з районного центру, з села, приїжджає на репетицію театру. Далі, людина, яка грала Льошу, як... В Южному. Да, проживає в Южному. Приїздив раз у неділю на репетицію. Для чого це кажу? Щоб не підвести. Щоб не підвести. Щоб не підвести. Щоб не підвести. Вони настільки така дуже велика сім'я. Ну, сім'я, мабуть, була спочатку, з самого початку, да? Так, вот. Саме так. От пан Олег, скажіть, будь ласка, ви грали основну таку, там всі головні ролі, звичайно. Але ви грали батька, да? Ну, ну, так, звичайно, це я також захворів з першого моменту, як тільки прочитав то все, угу. це щось надзвичайне. І воно захопило, сіло в серці, кажу, звісно, ми будемо тільки ось це ставити, воно найкраще, воно те, що потрібно. І актуальність саме цієї постановки, ну, надзвичайно. Угу. Надзвичайно, є і люди, є і звірі. І те, що автор вклав дану постановку, воно відкриває ті кордони, те, що ми не бачимо, те, що ми по повсякденності закриваємо. Ми не бачимо світ тварин, ми не бачимо навіть досконало свій світ, світ людей. І це все взагалом настільки цікаво, настільки гармонійно. І автору велика дяка, і глядачам також. Велика дяка акторам, режисеру, акторам. Да. Актори то актори. Але ж глядачі і автор підняв ті проблемні зони, де те, що ми забуваємо повсякденності, і це потрібно. Потрібно, чим чаще, там є любов, там є і сльози, там є те, що, чим ми живемо. Навіть тварини переживають ті такі моменти, що й люди. Але вони по-своєму, але ж у них те все є. Є і кохання, є і переживання, є і свої сварки, так як і у людей це буває. Але ж вони по-своєму, і взагалом ми єдині, тому що ми всі живі. Там дуже такі великі питання піднімаються. Наприклад, питають у пса, а що таке гроші? Угу. Гроші, пес каже, гроші? Я знаю, де вони знаходяться. Угу. У гаманцю, правильно. У комоді. Да. Моя так син каже, в карточці. Да, але що таке гроші, ми не знаємо. А чому люди сваряться часто? Не розумію. Тому такі питання ніби звірі піднімають, але це для людей. Люди, чому сварятись? Коли mm-hmm. кохаєте один одного, навіщо один одного травмувати? Mm-hmm. Якщо буде ваша ласка, давайте подивимось ваші фотографії, тому що вже великі, невеличкі такі папку зробили, вчорашній обзор. Можемо зробити? Так, що ж показали наші актори? Будь ласка. Це декорації? Декорації. Декорації. На декорації працював весь будинок культури. Оце наш батько, бачите на бочці. Бочку знайшли, колесо знайшли. Оце наш півень, бачите, який пінг окраснутий. Потім за півня да, ще поговоримо. Да, да. Бачите, це мати, це песик. Отакий гарний. Ну кажіть ви, що це є? Костюми ви самі? Костюми. Так, Костюми самі. Це наша трупа. Так. Це новостворений колектив наш, mm-hmm. наш, у нас є дебютанти. Це фінал. Так, це фінальне. Це фінал. Ми задоволені. Mm-hmm. Саме такий момент, де ми переповнені щастям, задоволенням те, що ми зробили те, що ми дали, так, саме так, дали глядачу те, що автор прагнув, щоб ми віддали і хвилювання, що і глядач відчув це на собі,
ту всю гармонію, ті всі почуття, і ми злились воєдине. Це дуже гарно. Якщо люди і плакали, виходили, да. Так, да, так, так, так. То це вже означає, що вони наша місія, так, місія, саме так. Місія наша. Ви грали півня, пане Дмитро. Да. От розкажіть про цю роль, що це була за роль така? Ой, це єдина була роль комедійна, да, яку мені треба було показати все, всю цю комедію. Спочатку я, коли мені запропонувала пані Ірина цю роль, я вагався дуже недовго, ну, але вже коли приїхав я на першу репетицію, да? Да, приїхав на першу репетицію, і ще в мене були якби сумнення по поводу всієї цієї. Ну, коли вже увійшов в роль, коли мені все, о, все це пішло, то затягнуло мене вся ця, скажімо так, ситуація. О, то скажу, що навіть коли це була і прем'єра, і захист, до кінця, я навіть хвилювався більше, так як я, можна сказати, ветеран даного колективу, більше хвилювався за наших дебютантів, тому що я сам був дебютантом. Я, коли в мене був дебют, це також був, скажімо так, та постановка, з якою ми вперше отримали звання. Саме так. І я дуже відповідаю на собі, так, на собі знаю, що це таке, що це в такому, як то кажуть, у котлі варитись. Mm-hmm. От, і хвилювання було більш навіть за них, тому що це я теж хвилювався дуже, щоб не підвести цей колектив. Думаю, Боже, я не зможу. Нас в селі такої здорової сцени немає. Ти зможеш. Нас в селі скромненько, але тут район. Угу. Ви раніше десь вже грали, так? Так. В себе в селі нас теж був колектив. А дуже відрізняється от той колектив від цього колективу? Дуже відрізняється. Тут уже більш-менш професійний. Це народний колектив, да, а нас в селі аматорський. А от, до речі, чим відрізняються от аматорські колективи, народні, зразкові? Це вже колектив, коли зайняв вже позицію, він вже переможець багато конкурсів обласних, всеукраїнських, фестивалів, міжнародних, да, фестивалів та конкурсів, колектив має право носити звання народне, тому що він кращий. Аматорський колектив багато, у нас більше 200 колективів на Миколаївщині аматорський. Але коли вже люди це отак, як вони переживають за своє діло, коли вони вже так віддаються глядачу, то це вже, ну бачиш, що це є віддача. Тому, звісно, вони є вже призерами, переможцями, і тому цей колектив вже має звання народний. Я хочу зауважити, що це не остання ступінь. Є ще колектив, який має носити звання, має право носити звання муніципальний. На жаль, у нас немає театру муніципального в Калуші, Львівській області, є театр муніципальний, коли був народним, але вже потім став на ще найвищий ступінь. Переріс. Да, переріс уже. І місто каже, ну ви знаєте, це гарний театр, ми будемо, ну, хоч половину зарплати спонсувати нашим акторам. І вони отримують невеличку зарплату, але отримують зарплату. Символічно. Да, символічно. Тобто в народному не отримують? Ні, народне – це тільки ентузіазм. Люди. Ентузіазм. Народне. Да, люди, які це від народу, від звісно. Від людей, да, як воно є. Да. Вони працюють, у кожного своя професія, своя спеціальність, десь працюють. Але кожного вечора вони йдуть до клубу. До клубу, тому що їх тягне вже, це, знаєте, це як діагноз. Хвороба. Да, хвороба. Вірус. Да. Да. Скажіть, от ваш коли діагноз, так вийшло, що один рік колектив не мав керівника, але ви все одно приходили до Ірини, каже, так, Ірина, так, щось, так, ну розкажіть. Я, да, я зразу кажу, ну що, Ірина, будемо щось робити, у нас і захист попереду, і все. Ой, я не зможу. Зможеш? Я не зможу, я хвилююсь, я не... Ой, в мене стільки роботи, хоча стільки сама, роботи. Хоча сама вона педагог за освітою, українською мовою літератури, людина, яка публічна, яка не боїться нікого, нічого. Стільки праці на сцені, моя вчителька. Ой, я не зможу. Вчителька ваша? Так. Так це ви його запросили, пані Ірина? Так. Бачите, що таке вчителька? Має зв'язки? Зателефонувала мені на роботу. Так.
І каже, буде ось така в нас. Сказали, да? Вона сказала, що ще сказали, треба. Ну, треба та й треба. Взагалі, я хочу сказати, що театр створений іще в 2005 році. І в 2007 вже отримали звання народний. І я коли дивилася вистави цього театру, я на них дивилася як на богів. Для мене це були якісь неймовірно надзвичайні люди. І я думала, невже я ніколи не зможу бути отам з ними? І весь час хотілося бути отам, на сцені. Не як глядач. Я приходила на кожну виставу, вітала нашого керівника, яка зараз, на жаль, нас покинула. Але все ж таки, ми думали, що ми зможемо втримати нашу сім'ю, бо це дійсно сім'я. Ми приходимо, у нас є спеціальна кімната, наша гримерна, ми там зробили своїми силами ремонт, ми дуже любимо збиратися, там навіть День театру, День збройних сил, ми там всі свята святкуємо. І ви знаєте, у нас така сім'я, якщо ми сказали, що це треба для театру, то це зроблено. Олег у нас дуже полюбляє музику, він зробив музикальний ряд для нашої прем'єри. Дмитро у нас хоч так, він дуже переживав, хоч він і дебютант, але він дуже переживав, що він якби не зможе досягти того рівня, який вже є в театрі. Але я хочу зараз, щоб він сказав одну фразу із вчорашньої прем'єри спектакля. Яка про дуже радіо, сподобалась про радіо. Глядачам. Вчора всі глядачі чекали на його вихід. І от де ж той хлопчик? Чому ж він не виходить? Я вже забув. Перед показ якийсь я був? Ні, вони... прогон такий невеличкий був, але хто... Ну, це працівники будинку культури бачили, каже... Казала, що це просто дійсно чудо. Чудо, що людина так може передати життя звичайного півня. Бачите, що в школі помітили. Він, до речі, в школі грав у моєму театральному гуртку. У нас був просто театральний гурток. Да, і ми там вистави різні, але це були такі незначні, маленькі такі міні-спектаклі, перші кроки. І я все ж таки думаю, не можна талант свій заривати, не можна. Його треба нести людям. І чому б не показати це на районній сцені? А чому б не взяти в театр? Нехай попробує. Зупинитися завжди можна. Будь ласка, прокоментуйте, скажи свою фразу. Про радіо. Будь ласка. Про кукурузу. Красиво. Що кукуруза дуже. Петух, просим. Пріоритет по вопросам інвестиційної політики був отдан Конгресу розвивающихся стран. Це ж треба запам'ятати. Це ж треба запам'ятати. Ти геній. Кукуруза потрібна чому вам? Кукуруза мені для голосу потрібна. Ну, звісно. Вона виробляє растительне масло. Ну ось, актор, він і є актор. До речі, коли мені цю фразу сказали, я так одразу думаю, так, треба записати, а яку кукурузу варити, жарити? Я хочу, щоб ви спочатку ще розказали, як створювався ваш колектив. Ти, от пані Ірина, зауважила, то, що він працює вже з 2005 року. Березанщина славиться своєю широтою, своїм талантом. Розкажіть, будь ласка. Я хочу, щоб про це розказав Олег, так як він із самого-самого початку в театрі. Його старший брат працював раніше актором був, а тепер вже він якби родинна таке коло. Можна так сказати. Ну, спочатку все якби не давало те, що от буде колектив саме такий театр, там от ми підемо якось далі. Зібралися, була новорічна вистава. І нам запропонували саме показати, що ми можемо. Це вдалося, глядачу це сподобалось, нам це сподобалось, чому ні? Двигаємо далі. І все пішло, закрутилося. І так, що тільки два роки пройшло, і вже звання народний. Кожні три роки. Перше звання, так, я був дебютантом. І той рівень, та я вже актор, аматор, і ще й народний. А ви пам'ятаєте, яку першу виставу ви показували? Євангелія від Івана. Так. Автора я, на жаль, не пам'ятаю, але ж вистава Анатолій Крим, так, здається? Так. Це була трагікомедія. Серйозно. Так. Досить така... Сильна. Психологічна така, так? Це прям перша вистава, не на захист. На захист. Вона пішла на... Я дебютував саме з нею, і це було взимку. Здається, було холоднувато, скажімо так. І
десь як зараз. Не пам'ятаю, коли, пам'ятаю, так, що в діпі був. Ну, це я пам'ятаю точно. А вже ближче до літа, напевно, це був червень місяць. Угу. От в червні ми саме отримали звання народного. Угу. Це було в Рибаківці на базі «Бригантина». Там проходив фестиваль «Чорноморська хвиля», де саме для сільських, да, районних. Ну, я скажу вам так, не тільки сільські, там і з міста, і Первомайськ, і Миколаївські колективи були. А ми такі приїхали, автоматори, ось таку СМТ, і туди ми виходимо на стіночок, у нас там малесенький декор, і все. Приїжджає місто. У них там, о, такоса, і такоса. Ого, оце так. Ну, нічого, потихенько, потихенько своїми силами, але ми змогли, досягли. А в нас фотографії, да, ще. Дорожі, фотографії. Давайте подивимося, давайте. Давайте подивимося фотографії. Як це починалося все? І не тільки. Так, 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 як починався театр. О, да. Це минулий наш захист. Да. Це Первомайськ. За кулісся, так, за кулісся. Так, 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 це був Первомайськ. Це також минулий захист. Угу. Це у нас так, в будинку сусіди. Культури. Да, це сцена, так, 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 сусіди. Сусіди. Це 9 травня. Так, на 9 травня, так. Зінка. Да. Балада «Зінка». Да. Угу. Це ми. Сваримося. Сваримося. Це Світлана, так? Джентльмен. Це Ольга. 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 Це ми... підготовка? Підготовка, да, репетиція. На, да. 9 травня. Дружня компанія. Да, да, да. Так, так. Це якийсь до концерту. Ну, дуже. Так, так. Але дивись, така масштабна підготовка. Да, так, так. Да. Ми виїжджаємо на гастролі. Це вже ось зараз. Це ось, так, так. Репетиція. Репетиція, да. Це також минулий. А де ще виступаєте, окрім? Ну, у нас в, в районі також ми виїжджаємо на гастролі. Ну і на фестивалі, якщо приходить запрошення, звісно, при... Ну, я хочу нас сказати, що... запрошують будинки, да, культури сільські. Так, так, так. Будинки культури сільські, так. Це 9 травня ось цього року. Це свого роду є, да, такі, да, майстер-класи, да, коли, да, вони приїжджають, показують, як вони працюють, за що вони мають звання народний. І тому, коли... Ну, ти... Знаєте, є такі моменти, коли ти... зорієнтувався на свою сцену і приїжджаєш, ну, сільську сцену, де менша сцена, і ти з себе звик там вийти на сцені і показати тако з розмахом, і тут, ох ти, а та тут вже ж 2 метри, куди ж мені двигатися? Там кулісів нема, куди повернутися, а я за 1 хвилину повинен передвігатися 3 рази. Як? Нічого. Це життя актора. Ну, це так, а страшніше ж все ж таки, коли приїжджаєш з маленької сцени, розумієш, що сцена велика. Як це її всю осилить, щоб вся сцена була задіяна. Щоб і сцену заповнити, щоб не просто так. Ви знаєте, в нас в Березанці вже існує, якби по людях іде таке, питають мене, що у вас там наступне, що ви будете показувати. І нам цікаво. Так, ми от готуємось так до Нового року, наприклад, до 8 березня. А Кураж виступає? Я говорю, так, виступає. Все, тоді ми йдемо на виставу, тоді ми йдемо на концерт. Ну, тобто Кураж – це вже якесь ім'я у Березанці. Угу. Бренд. І, так, бренд. І ми вже гордні. А Кураж – це назва. Це назва так, нашого назва, колективу. Так, так. А ви ні разу навіть не упомянули. Так, це да, назва нашого колективу. Кураж. Так, да, так. Да, наша справа – куражити. Да. А хто придумав це от Кураж, а? Ну, чому ідея, ідея нашого першого режисера Світлани Миколаївни Гайван. Цю ідею підтримали, звісно, колектив. Наш состав колективу змінювався з часом за різними обставинами, але ж саме кураж і лишився, тому що це є те, чого ми прагнемо, те, чим ми живемо. Тобто кураж у ваших душах, і ви надихаєте своїми роботами звичайно, наших глядачів, звичайно, да? Так. З огляду на те, що ви зробили, це вже... Хай далі, скажімо так, продовжуйте вводити це... в цей кураж усіх глядачів, як вірус заражати. Це повинно жити. По-доброму, да, по-доброму. Да. Пані Тетяно, я хотіла вам дати буквально 1 хвилиночку, може навіть менше, привітати наших глядачів з наступаючими святами. Мені дуже приємно напередодні великих таких свят сказати всім з наступаючим Миколайчиком, тому що Миколайчик – це, мабуть,
той, що дає нам надію. Миколаївську вірять і діти, і дорослі. І, до речі, можна я зроблю невеличке оголошення, що саме в цьому році ми запустили проєкт, який має назву «Початок минулих хорделець», «Зимова казка». Ми назвали «Чародія». «Чародія» – проєкт, який буде, дає можливість всім сільським будинкам культури, районним будинкам культури показати свою роботу. Це дистанційний конкурс. Кожен колектив знімає на відео, на камеру, на телефон свої роботи, надсилає до обласного центру. Ми з оргкомітетом відбираємо і потім маємо змогу кращі колективи зняти і показати на телебаченні вас кращі колективи району і області. От. А я хочу всім-всім, жителям міста, жителям нашої країни, побажати щастя, здоров'я, творчих натхнення і всього найкращого. Ну, ми приєднуємося також до побажань. Да. Всіх благ. Всього найкращого. Завітайте до Березанщини. Отже, глядачі, обов'язково приймайте участь, звертайтеся до обласного центру народної творчості, а ми завершимо нашу програму. До побачення. До побачення. На все добре.